Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю, ми обговорюємо, звісно, вибори 2019, парламентські вибори 2019. Гостею нашого ефіру є Олеся Яхно, політичний експерт. Пані Олесю, рада вітати вас у нашому ефірі. Парламентські вибори відбулися, по-різному їх сьогодні оцінюють і називають експерти, і політологи, і самі політики, хто електоральною революцією, хто називає третім туром президентської кампанії. Так чи інакше, нас вибори, ще починаючи з президентської кампанії, супроводжують суцільні феномени. От ми побачили, що провладна партія набрала більшість до парламенту, на мажоритарних округах вони також беруть більшість. Власне, мова сьогодні йде про створення більшості у парламенті від провладної фракції і створення провладного уряду. Дивіться, насправді той результат, який показали партії по спискам, я думаю, що він був прогнозований, і ті партії, які проходять, і приблизно відсотки там... Приблизно вони відповідали тій же соціології. Так, там якісь могли бути невеликі розбіжності, але в цілому це був прогнозований результат саме за партійними списками. Найбільше, мабуть, хіба що ті партії, які там набрали більше 2%, там окремі партії викликали таке трошки здивування. Зокрема, партія Шарія. Так, я саме її маю на увазі. Але найбільше здивування це все-таки було за мажоритарними списками. І мажоритарна складова, і я думаю, що це для багатьох став такий результат, таким парадоксом певний, і для тих, хто виграв, і для тих, хто програв, тому що для тих, хто виграв, мені здається, от ми зараз чуємо там, що тренінги проводяться для навчання майбутніх депутатів, які не мають там досвіду будь-якого. Але мені здається, все-таки, знаєте, політик це той, хто приймає рішення і несе за них відповідальність. І світогляд сформулювати, мені здається, неможливо там за місяці-два якісь там світоглядні речі, ціннісні речі. І в цьому сенсі політик, він, коли приймає якесь рішення, він повинен розуміти, як воно працює в соціумі, в різних площинах, в якійсь довгостроковій перспективі. І в цьому сенсі цього не навчити, тому що світоглядні речі, вони формуються поступово. А що стосується тих, хто програв, я думаю, що для багатьох мажоритарників це такий урок, що, можливо, варто було б дійсно переходити до виключно пропорційної системи з відкритими списками, тому що саме по собі збереження мажоритарки, воно не гарантує, як ми зараз бачимо, перспективу для самих політиків, які розраховували на мажоритарну складову. Можливо, якби була змінена система виборів, можливо, був би інший контекст виборів, в тому числі і президентських, тому що велика кількість політиків, вони по-іншому бачили політичне поле, по-іншому бачили б маневр і спосіб поведінки, і це могло б змінити загалом контекст. Тому тут для тих, хто програв, треба було, мабуть, не на один крок, а на два чи на три якось дивитись наперед. Тому в цьому сенсі це дійсно була мажоритарна складова для багатьох, з таким здивуванням, мені здається. Так чи інакше ми отримуємо Верховну Раду абсолютно з новим обличчям, оскільки 323 народні депутати, які потрапляють у Верховну Раду 9-го скликання, абсолютно нові люди. Ну, так, але тут знову ж таки, тут питання, чи новий, це ж теж не показник, просто ніде не був, я маю на увазі, не займав ніякі посади, ніколи не був там депутатом, це одна річ. Але як це працюватиме в Верховній Раді, оця новизна, для мене це велике питання, тому що, як я сказала, можна навчити якимось речам, чисто технічним, наприклад, як там працює регламент Верховної Ради, як там, якісь суто технічні речі. А світоглядні речі, вони ж не візьмуться просто так. Так, чи інакше політологи говорять про те, що закони будуть писатися не в Верховній Раді, а в інших кабінетах, там біля 5 осіб, наприклад, в Офісі Президента або в уряді. Ну і, власне, сам народний депутат, він не може написати закон, він все одно залучає фахівця, юриста або правознавця для того, щоб написати грамотний закон і, власне, щоб він працював на практиці. А Верховна Рада вже безпосередньо буде голосувати за це. Тобто буде такі нові підходи, нові механізми роботи. Ну так, а в чому тоді смисл обновлення? Тоді можна взагалі просто спростити Верховну Раду до технічної функції, коли хтось пише закони поза Верховною Радою або приймає рішення поза Верховною Радою,
А хтось просто технічно за них автоматично голосує і все. Мені здається, що в Україні традиційно політична система всі роки з початку незалежності будувалась на конкурентності все-таки політичного процесу, на конкурентності не лише там різних гілок влади, а навіть там от всередині парламенту. Ми бачили, що багато рішень вони приймалися саме з огляду на цю конкурентність. А коли ми отримуємо монобільшість, такої конкуренції не буде? Політичною. Ну, тут більше про запит людей все-таки. Якщо люди проголосували і готові були віддати таку кількість голосів там виключно за новий бренд, да, розуміючи, що він домінуватиме, ну, фактично, да, це буде однопартійна більшість, ну, це тут, мені здається, більше показник щодо того, як люди думають, що ефективно повинна працювати політична система. А всередині самого парламенту, я все-таки думаю, що навіть якщо буде однопартійна більшість, а, ну, вона точно є для цього ресурси і можливості, все-таки конкурентність процесу буде. І мені здається, що незважаючи на таку чисельну перевагу «Слуги народу», на відміну від інших партій, не можна сказати, що ця партія буде 100% керована, і це ще велике питання, як там прийматимуться рішення. Тому що, дивіться, ця партія, мені здається, з-поміж інших всіх, незважаючи на те, що вона набрала більше голосів, вона не має чіткої ідеологічної позиції, я маю на увазі визначеності по ряду питань, чи зовнішньополітичних, чи внутрішньополітичних. Там є дійсно велика кількість людей з прямо протилежними позиціями, а якась частина людей, ми взагалі не знаємо нічого про їхню позицію, можливо, їх у неї немає взагалі цієї позиції. І там є люди, від яких можна асоціювати з різними групами впливу. Ну, наприклад, можна сказати, що цю людину вважають, можливо, це не так, але вважають, що вона якось асоціюється там з конкретною персоналією, чи то представником крупного капіталу, конкретним бізнесменом, чи з окремим там політиком, чиновником. І в цьому сенсі стійкість такої великої фракції, вона залежатиме від стійкості і єдності інтересів цих різних груп, які були союзниками на стадії там президентських виборів, частково там вони були союзниками, ну, це все ще утримується до парламентських виборів, а на інших стадіях, ну, ми подивимося, як обиратимуть прем'єра, наприклад, да, і якщо хтось вважатиме, що його інтереси недостатньо враховані, це може впливати загалом на цю конструкцію. Да, от нібито є така велика фракція, а наскільки вона буде єдиною в своїй позиції, це ще велике питання, тому що, знову ж таки, партії «Слуга народу» її немає де-факто. Є лише, ну, скажімо, список був, тепер за цим списком пройшла, або за мажоритарними округами прийшла велика кількість людей, тепер вони депутати, але це ще питання, чи це стане дійсно єдиною, і чи перетвориться це на справжню партію, ну, спочатку фракція, а далі партія. Ну, дивіться, політологи говорять про те, що з часів Кучми напрацьовувалися ті закони, які ухвалювала Верховна Рада, певні правила гри для, власне, олігархів в нашій країні. І зараз мова стоятиме про те, щоб ці правила гри оновити, переграти, переписати. Тобто олігархам уже, скажімо так, можливо, так і солодко не буде, як до останнього часу. Але ми розуміємо самі, що частина олігархів все ж таки впливають на тих чи інших народних депутатів, які потрапляють до Верховної Ради. Отут може бути конфлікт? Ну, мені здається, вплив олігархів навпаки посилився. Він може бути обмежений зовнішніми факторами, якраз навпаки. Мені здається, олігархи не зовсім розуміють. Вони думають, що якщо, ну, умовно кажучи, буде президент, є президент, я маю на увазі, що на стадії виборів вони так теж міркували, який не має там досвіду в політиці, да, там він сам це визнає і там не, ну, точно не являється там мастодонтом якихось політичних там інтриг і домовленостей, то можна відновити такий формат семи боярщини, да, коли будуть сидіти представники крупного капіталу, і їхні інтереси будуть враховані. І, ну, мені здається, це може працювати якийсь час, але це помилково не з точки зору намагання вибудувати внутрішніх правил, поки що я їх не бачу, а з намагання все-таки зовнішньої складової, тому що з Фірташем там одна історія з екстрадицією, з справами Коломойського, які є в Сполучених Штатах, там теж історія із тією позицією, яку публічно інколи озвучують Сполучені Штати. І в цьому сенсі
тут є більше така вразливість, а що всередині України я поки що не бачу. Дивіться, Служба безпеки України проводить і вже є кримінальне провадження проти інвестора ArcelorMittal з формулюванням недобросовісне, якесь там використання інвестицій, трошки дивне формулювання. Анонсовано, що можуть перевірятися там на питання екології крупні підприємства в Маріуполі, в Запоріжжі. Тобто потім оце якесь була дивна, мені здається, з двох боків слабка позиція, коли зустрічався Володимир Зеленський з Ахметовим, там якісь публічні заяви робив, там, наприклад, на адресу Коломойського прозвучало, що він ще не знає, але він повинен там щось зробити, відбудувати. А Коломойський сказав, що він може тільки ларьок пофарбувати. Ну, це з двох сторін така, я розумію, там Зеленський хоче показати, що він незалежний, а Коломойський, ну, така з двох сторін слабка відповідь, на мій погляд. Угу. От, тому поки що я не бачу нових правил. Я не знаю, от ми бачили на стадії ще до виборів спроби там відмінити, наприклад, ринок електроенергії, і там експерти в економічній сфері, вони казали, що це вигідно там одній, знову ж таки, одному бізнесмену. Тому як це вибудовуватиметься зараз, ну, ми подивимося. Ну, це не означає, що, можливо, хтось не хоче відсторонитись від олігархів. Це просто означає, що, ну, хто є сильнішим там на поточний момент, хто більше розуміється на... Пані Олесі, ну, принаймні, що стосується правил роботи самих народних депутатів, то тут уже вимальовується картина, адже самі політичні сили вже анонсують, наприклад, Разумков, лідер «Слуги народу», анонсував новий закон про позбавлення депутатського мандату за прогули. Ну, і сьогодні питання стоїть, що законом номер один в порядку денного Верховної Ради нового скликання стане позбавлення депутатської недоторканності. Ну, я все ж таки сприймаю всі ці перші кроки, які анонсуються, там, і вони звучали до виборів, там не лише імперативний мандат, а там народне вето, там щодо там відкликання депутата, навіть там питання такі речі. Народовладі, так. Я думаю, що це все-таки пов'язано не з питанням, як посилити ефективність Верховної Ради на даному етапі, а все-таки як зробити керованішою фракцію «Слуги народу». Тому що є відчуття, ну, мені здається, такого можливого ризику, що якийсь відсоток, не всі, але там відсотків 20, наприклад, що теж немало, вони можуть стати некерованими і, ну, в принципі, приймати ті рішення, які можуть бути всупереч якійсь лінії, і вони потім можуть вийти і сказати, так в нас же не було єдиної лінії, правильно? А що, була якась чітка ідеологічна позиція? Її не було. Ми ж за все хороше, да. Тому це є проблема, і я думаю, що ці кроки, які ініціюються, вони саме пов'язані з цим, а не з тим, як, в принципі, зробити Верховну Раду загалом ефективнішою. І питання депутатської недоторканності, я думаю, що воно зараз прийматиметься трошки по-іншому. Тому що, ну, по-перше, треба говорити все-таки не про зняття, а про обмеження. Це, угу. Я особи завжди не зняття, а обмеження. Це, як це є в багатьох європейських країнах. Але це може сприйматися багатьма депутатами негативно, тому що, дивіться, от там про ТСК не підписаний закон, і ми не знаємо, чим буде підписаний, про тимчасові слідчі комісії. В той же час є повна монополія влади в однієї, фактично, політичної сили і, ну, політика, і ця монополія буде і в силових структурах, і в законодавчій, і, скоріш за все, і в виконавчій владі. І в цьому сенсі, звичайно, депутати будуть думати, чи, тому що це змінює контекст. Одна річ, коли у вас є там коаліція, наприклад, там на рівних або десь близьких відносин з різними партіями, навіть якщо вони близькі, і це якби є певна конкурентність і змагальність. А інша річ, коли повна монополія, і в цих умовах там, я не знаю, як депутати, чи захочуть, і чи вважатимуть це, ну, скажімо, таким, яким покращує роботу, обмеження депутатської недоторканності. Але за рахунок такої повної монополії можна буде все ж таки створити технократичний уряд у Верховній Раді. Раніше, згадаємо, це були такі певні політичні домовленості між політичними силами. Ну, це, до речі, велике питання, тому що зараз називаються, от я там бачу, є там списки, да, можливих претендентів на посаду прем'єра. І там є, наприклад, один список, який був опублікований в Atlantic Council і обговорюється активно. Там, де Рашкован, Данилюк там і інші люди. Це більше люди, які орієнтовані на роботу там з Заходом, з міжнародними фінансовими інституціями. А є і інші списки, або
там інші персоналі, от активно Ігор Палиця, наприклад, називається багатьма. І ще є ще третій, можна список назвати. Там, ну, мені здається, зараз є декілька різних підходів щодо того, яким повинен бути прем'єр-міністр, але що, мені здається, вже неправильно на старті. Я розумію, от звучать від самого президента, ну, хоча не він, якби все-таки коаліція або там, да, партія повинна буде висувати кандидатуру, якщо це буде однопартійна більшість, але вже звучать от такі обмежуючі фактори, наприклад, там, що не повинен в минулому там займати, не бути спікером, не бути там прем'єром і, що цікаво, головою з фракції. Ну, мені здається, ну, це так трошки якось по-дитячому. Ну, от правильно було б, ну, все-таки, якщо ви кажете, що от ми хочемо зробити перше, друге, третє, четверте в економіці, перш за все, оскільки уряд – це в першу чергу економіка, угу. Мені подобається позиція, що це повинен бути економіст, але повинні бути якісь там позиції важливі, наприклад, якщо це акцент дійсно там на ліберальних якихось реформах, це одна річ. І тоді у вас, в принципі, не можуть потрапити туди персоналі на цю посаду, які, ну, наприклад, мають ліву ідеологію, да, там, лівого спрямування, або які, наприклад, там, проти ринку землі. Ну, я так зараз кажу дуже умовно, але це буде, ну, якось якась політична мотивація. А коли просто автоматично формуються там вимоги, що оцей був чи є лідером фракції, він не може бути прем'єром, ну, це просто звучить трошки дивно з огляду навіть парламентсько-президентської форми правління, тому що все якби виглядає навпаки. Звичайно, це не зобов'язує призначати прем'єра з тих, хто йде на вибори, але, в принципі, партії для того йдуть на вибори, щоб потім мати можливість формувати в тому числі коаліцію і уряд. Тому це, ну, такі обмеження, ну, мені здається, вони трошки штучно все-таки звучать. Можливо, вони спрямовані проти конкретних персоналів. Мені ці персоналі теж можуть, як, наприклад, на посаді прем'єра не виглядати привабливими, але все-таки, ну, якісь, мені здається, формулювання повинно бути критеріїв трошки інше і трошки ширше. Пані Лесі, принаймні обмежень не буде для представників опозиції. Разумков говорить про те, що у президії має сидіти представник коаліції. Щоправда, коаліція, опозиція сама має домовитися, кого ж вона буде делегувати в президію. Ну, цікаво, тому що в нас буде Бо в нас багато представників від опозиції. Декілька опозицій. Якщо буде однопартійна більшість, то в нас буде, ну, десь три опозиції. Ну, можливо, частково вони збігатимуться, там друга і третя. Ну, одна – це, очевидно, опозиційна платформа, з якою вона буде осторонь стояти. Інші опозиції – це може бути «Європейська солідарність» і «Голос». І ще «Батьківщина». І «Батьківщина» може бути окремо з огляду на те, що, ну, все-таки, там, якщо ми кажемо про тарифи, про ринок землі, ця позиція відрізняється від «Європейської солідарності» і від «Голосу». І ми можемо мати дійсно ці три опозиції, і це велике питання, да, як. Але, ну, мабуть, претендуватиме той, хто на другому місці, згідно, да, на посаду віце-спікера. Тобто, по суті, п'ята колона, як сьогодні називають фракцію ОПЗЖ, яка заходить у Верховну Раду. Як вона може впливати і істотно впливати, власне, на певні домовленості із Росією, на те, що може бути переглянута співпраця з Росією і договір дружби відновлено? Найгірше, що це може впливати на громадську думку. Я взагалі вважаю, що і опозиційна платформа, і там те, що партія Шарія так набрала багато голосів, це от в тому числі наслідок комунікації публічної, то як вели її політики. Тому що якщо всі попередні 5 років, навіть проєвропейськими політиками, які, ну, мені здається, все-таки через свою демонстрацію опозиційності хотіли показати там критику конкретної персоналії, наприклад, п'ятого президента, але таким чином піддавалась критика всім процесам, тобто це звучало як, ну, що все погано, там, знаєте, і там оця торгівля, і заробляння на крові, там оці всі інші речі, вони дискредитовували, по суті, все, що, або в значній мірі те, що відбувалося за ці 5 років. І це в суспільстві формувало запит на якусь іншу, да, от якийсь інший підхід. Далі були президентські вибори, де теж був сформований запит на швидкий результат, що можна от швидко закінчити війну, можна швидко підняти соціально-економічні стандарти. І це ж очевидно, що цей запит неможливо реалізувати, ну, швидко. І в цьому сенсі опозиційна платформа і те, що вона показувала на парламентських виборах, вона виходила і казала: дивіться, так він такий самий, да, от
Зеленський такий самий, як Порошенко. Він не може цього зробити, прийде ми. І ми реалізуємо мир, і ми, от дивіться, ми вам пропонуємо прямі поставки газу і домовленості з Росією, тому що це знизить, як вони кажуть, на 25%. І це воно закономірно. Тепер це використовують, і вони це використовуватимуть далі активно в Верховній Раді. І я вважаю, що тут більше важливіше для, ну, як це суспільство сприйматиме. Тому що очевидно, що швидких результатів точно не буде. Я думаю, що частково Зеленський в переговорах, які стосуваються звільнення моряків, я думаю, що він це зрозумів, що не буде швидких результатів, немає такої логіки, що ти робиш одну поступку, а Росія тобі теж робить поступку. Вони хочуть все отримати, і вони будуть робити для цього все. І Медведчук, в даному разі, опартія, вони використовують його як інструмент політичного вже шантажу самого Зеленського, тому що ми бачили під час виборів певні політичні ревнощі, коли на цій активності демонстрації Росії, там же ж він і з Путіним зустрічався навіть, показати, що дивіться, от ми, в нас є політична сила, вона може монополізувати цей напрямок російських, і природньо, що це викликає ревнощі певні політичні Зеленського, і вони теж, це як є елемент шантажу для того, щоб більш податливим став Зеленський в якихось поступках, які вони точно вимагатимуть. Тому тут оце ж наглядний приклад, що не можна вводити в оману громадян, або не можна, треба все-таки розрізняти, де ви критикуєте персоналію, а де це обвалює повністю процеси. Тому що цим просто хтось скористається, прийде, і це буде йому на користь. Пані Олесі, ми вже згадували про коаліцію, монокоаліцію, власне, що стосується конституційної більшості, якщо доведеться ухвалювати закони, там, зміни до Конституції, наприклад, долати вето президента, а чи будуть тут представники опозиції, той же «Голос», «Європейська солідарність», «Батьківщина» долучатися з тих чи інших голосувань до монобільшості? Чи вони не будуть брати відповідальність загалом? Так, я думаю, що буде ситуативна велика більшість по різним питанням. Наприклад, якщо це співпадатиме з європейськими якимись ініціативами, які відповідають руху в Європу, то, звичайно, я думаю, що ці ініціативи підтримуватимуть інші політичні сили, і «Європейська солідарність», і «Голос», і, можливо, «Батьківщина», якщо це будуть питання, які відповідають. Але може бути інша крайність, це можуть бути, наприклад, пропозиції по зміні до Конституції, ну, там, я не знаю, це, можливо, там двохпалатний парламент, можливо, якісь елементи там, або регіональна, російська як регіональна мова. Я думаю, що такі ініціативи якраз може підтримувати опозиційна платформа Медведчука. І тут дуже широке поле. І хто поки, з ким буде об'єднуватися? Да, поки що ми якраз не знаємо, які рішення будуть ключовими, в якому напрямку. Тому що ми зараз бачимо таку демонстрацію, що нібито гуманітарна складова, вона не є важливою. Да, там, умовно кажучи, буде там яка мова, чи не буде в якості регіональної. От, і тут можуть бути інші ситуативні більшості з опозиційною платформою. Теж цього виключати не можна. Дякую за прогнози. Нагадаю, прогнозами з нами майбутньої роботи парламенту 9-го скликання ділилася Олеся Яхно, політичний експерт. І дякую вам. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і далі. Не перемикайтесь.